Воєнні злочини. В українському законодавстві і досі немає чіткого тлумачення цього словосполучення. І це на п'ятому році неоголошеної війни. Що цікаво, закон про воєнних злочинців під номером 9438 з минулого року лежить зареєстрованим у парламенті. Але депутати ніяк не можуть приступити до його розгляду. Пришвидшити процес вирішили активісти, влаштували акцію протесту. Шматки хліба, пляшки з брудною водою, скотч, ланцюг – все розкидано по брудному матрасу. Це інсталяція, яку зробили активісти у центрі столиці. Нею вони намагалися донести до нардепів все жахіття, яке переживали полонені на окупованій території України. Донести для того, аби депутати нарешті проголосували за закон 9438 про воєнних злочинців, законопроект якого був зареєстрований у парламенті ще у грудні 2018 року, та до розгляду якого ніяк не можуть приступити у Верховній Раді. Закон має внести зміни до Кримінального кодексу, а саме повинен спростити розслідування справ про полонених і покарання тих, хто позбавляв людей волі на Донбасі. В українському законодавстві немає визначення, що таке воєнні злочини, що таке злочини проти людяності, що таке геноцид, екоцид. Це все те, що сьогодні відбувається на території України, на непідконтрольній території, але, на жаль, те, чому не можуть дати оцінку наші правоохоронні органи. На зустріч правозахисників і активістів прийшли жертви катувань, їхні родичі та близькі. Дружина відомого героя України Володимира Рибака, якого до смерті закатували у 2014 році, розповіла, що саме відбувалося у підвалах, в яких тримали, зокрема, і її чоловіка. Від почутого кров стигне у жилах. Я це бачила на власні очі. Тут жахливо казати, але дуже правильно зібрані докази. Я бачу тут скотч. Цим скотчем прив'язували до стільців, як там розписані стіни. Були оці грязні пляшки, з яких вони пили. Катування, яким піддавалися люди, обстріли цивільних районів, зникнення, переслідування є нічим іншим, як злочинами проти людяності та воєнними злочинами. А відповідальність за них і досі на шостому році війни в Україні відсутня у Кримінальному кодексі, кажуть експерти. Україна запізнилась і продовжує запізнюватися. Щоб Україна вийшла вже з стану мирного законодавства і ухвалила чіткі норми, які регулюють саме злочини, як уже було сказано, пов'язані з злочинами агресії, з воєнними злочинами, злочини проти людяності. На сьогоднішній день Україна не має інструментарію для того, щоб використовувати його і щоб притягати за ці категорії злочинів. Тож активісти наполегливо вимагали від депутатів з'явитися повним складом на засіданні та прийняти такий закон 9438. Адже безкарність породжує нове зло, нагадали вони під час своєї зустрічі.